Добрий ранок! Ну, заходь. Це день зеленої пчолкиною в рамках проекту «Я зможу». Інвалідність – це ж не моя проблема. Інвалідність – це бар'єри, які нас оточують. Я ж чемпіонка світу з пара карате. 10 років я за кермом. Це в мене щеплення. Зараз я даю газ. Це коробка. Я не народилася з інвалідністю. Я була абсолютно звичайною дівчиною, яка її отримала. Ти будеш коли? Мій ранок зазвичай починається з того, що я починаю готувати сніданок. Якщо я встигаю, якщо ми не проспали. Ну і вже влаштуватися, куди мені треба. У мене немає нормованого робочого дня, ну такого, що я ходжу на роботу з 8 до 6. У мене не було 3 тижні в хаті. Я була в Сполучених Штатах. Я кажу, ну чому в Америці все доступно? Ну ви ще теж починаєте з Америки сравнювати, та-та-та-та-та. Я кажу, слухайте, в них не ремонтуються дороги. Наприклад, в Нью-Йорку дороги гірші, ніж в Києві. Вибачте, гірші, вони жахливі, але пониження кожної бровки. В чому проблема? Я за 3 тижні ні разу не відчула свою інвалідність. Тому що інвалідність – це ж не моя проблема. Інвалідність – це бар'єри, які нас оточують. І які виникають у нас через те, що там, ми щось не можемо робити. Це бар'єри, це не, знаєте, там, грусть, печаль, прокляття всього роду. Люля. Няочко моя. Іди на ручки. Жінка третього тисячоліття, перша стоїть за карате. І обов'язково це 2 медалі. Перемога на чемпіонаті світу і срібло. Я ж чемпіонка світу з пара карате. От, ну, це 2 такі мої найвизначніші нагороди спортивні. І вони висять на статуетці «Жінка України 2019». Це наше перше побачення. Це не перед концертом Мадонни, до речі. Знаєш, у нас в 15-му році було весілля. Коли нас питають, в чому там ваші там стосунки, тра-та-та-та-та. Ми дивимося в одну сторону і нам комфортно разом. І ми друзі найкращі. І ми вже 8-й рік разом. Нам, по-перше, зрозумілі так багато моментів, тому що ми обоє з інвалідністю, але направду це не там не плюс, не мінус. Просто так є, що в нас є обох інвалідність, тому що нам би було цікаво поза цим статусом. У мене вони як взуття і зношуються це за сезон. За цей ти можеш прийти, вони будуть грязюці, все таке інше. Я дуже люблю білі речі, але я себе постійно гоню від них, тому що це 2 секунди, 5 картин, знаєш? Ти тут запачкав, і тут притулився, і ти весь одразу. Чик. Це все дуже швидко. Це найнижче пониження буч. У нас такі, знаєш, острів доступності, ну, тут, в нашому квартальчику. Розроблена розмітка спеціально, ми теж переробляли, спеціально, щоб я могла відкрити свої двері. Як це відбувається зазвичай? Все. Welcome. Вже 10 років я за кермом. У мене механіка, це в мене щеплення. Ось я його витискаю, ось щеплення. А другою рукою, ось пальцями, я газую. Зараз я даю газ. А ось це гальмо. На одному речову, вперед-назад. Це коробка. Стосовно прикладу, я просто живу своїм життям. Я завжди була активна, я завжди була дзига. У мене завжди було таке, ну, активне, насичене життя. Травма змінила, вона змінила тільки ракурс. Звичайно, дійти до того, щоб ця інвалідність не впливала на бачення світу, знадобився, звичайно, час, зусилля, великі зусилля і робота над собою і над своїм оточенням. Тому що на нас оточення дуже впливає. Аварія, ми з моєю сусідкою, подругою на той момент, поїхали дивитися татуювання. Туди приїхав сусід цієї дівчини, п'яний, на мотоциклі з коляскою, МТшнику такому, сільському, хорошому. І ми такі, типу, куди його відпускати? І цього п'яного ми посадили в коляску.
І він почав вставати під час руху мотоциклу. Він старий мотоцикл, травень місяць, випала роса. Ну, тобто всі фактори склалися в одну купу. Ми вдарились в стовпчик, і я пірнула туди в землю. Ну і далі все як в кіно. Ну, я щось одразу зрозуміла, що я приїхала, я ходити не буду, що в мене все складно, і мені здавалося, що так жити нереально. Мабуть, і перше, ну це нестабільна ситуація, бо психологи не працюють з людьми, які потрапляють в такі ситуації, а це ПТСР. Да? Зараз так всі чули про ПТСР, бо війна. Я напилася ліків, вирішила, що я ухожу. Навіщо мамі двоє людей з інвалідністю? Ну, брат, я прикольно. І мене, звісно, мені не дали піти. І брат мені сказав таку, ну, визначальні слова в моєму житті насправді. Він каже: слухай, я кожен день живу і знаю, що з моїм захворюванням я можу піти в будь-який день. Якщо ти залишилась тут, ти не маєш права вирішувати, що тобі робити. І це було така, знаєш, гарна така пенділь чарівний, гарний. Для мене зрозуміти, що життя цінне, це один такий спалах, ти просто спалах. Оп, і тебе нема. Тому жити треба тут, зараз, сьогодні, швидко, наповну, дихати, любити, творити, злитися від душі, знаєш, якщо ти хочеш. Жити треба, треба реально жити. В табори активної реабілітації я потрапила через 2 роки після своєї травми. Власне, вуаля, я отака активна і адекватна своєї інвалідності. Саме завдяки таборам активної реабілітації, тому що в таборі ми на власному прикладі, у нас інструктори мають схожі травми і теж просуваються на колясках. Ми вчимо людей бути людьми, вміти робити все самостійно максимально, не залежати від сторонньої допомоги і від сторонньої думки. Зараз у нас буде фотосесія. Будемо знімати красу з дуже красивими дівчатами. Поки що цей проєкт секрет. Але скоро світ побачить щось дуже гарне. Тобі складно знайти парковку? Дуже складно, особливо в центрі. Тому що людині треба відкрити повністю двері і вийти. Мені треба зібрати коляску. А нам з Віталіком вдвох треба це зробити. Ну, у нас паркуються на місцях, які розмічені для осіб з інвалідністю. І у нас навіть підвищили штрафи, але, ну, по-перше, у нас немає механізму впливу, ніхто не штрафує майже. Ну, тобто у нас поки що з цим, з культурою, з цією складно. Знов-таки порівнюю, тільки-но приїхавши з Америки, Боже збав, там ніхто ніколи не стане. Поможете мені спуститись далі? Пригальмовуєте на кожній сходинці, тільки не піднімайте, не піднімайте. Вона бухне. Це ок. Це окей. Ще й поруч має бути десь отут. Це новобудова. У нас, на жаль, всюди так. Це вже я самостійно можу. Дякую. Здрасте, щас. Я Уляна. Уляшко, моя любима, моя дівчинка. Для мене велике щастя і гордість зніматися в цьому проєкті. Я на телебаченні сама фарбувалася. Я швидко настріляла, як мене фарбують, як інших. В гримерці це ж все видно. І почала фарбуватися. У мене старші гримери випустили в кадр, ну, дозволили виходити в кадр. І все я. А зараз я на фешн-віках підпрацьовую гримером. Візажистом. Не сумуєш за телеком? Сумую, але зрекі там і покинуться. Я собі виправдовую, що все окей. Я знаю однозначно, що я повернуся в кадр, але в якому форматі ще не вирішила. Можливо, це Ютуб. Тому що мені є про що говорити, мені є про що знімати. Багато чого для широкого кола людей. Не тільки для людей з інвалідністю. Ти така красива, кстати. Ну, хтось там повідмічав в інстаграмчику, так? Незвичний макіяж для мене. Компанії Starlight Media.
працюю на удаленці, як то кажуть. Інколи в мене на день таких збирань-розбирань коляски може бути до 10 разів, навіть більше. І зараз ми будемо плануватися з дівчатками, які наші найближчі плани, тому що хтось 3 тижні був відсутній на роботі. Зробили завдяки мені пониження, тут була висока бровка, переклали, і тепер я можу вільно потрапити в село. Бо все інше тут доступно, бачиш, як класно. І, будь ласка, гречки трохи. Отак, досить. Я беру обід. Обід чемпіона. Салат з капустою, гречка і риба. Я намагаюся їсти прості продукти. От на такі, які називаються не eating, а zeroing. Я після травми набрала 20 кілограмів. Я перший час мала лежати півроку. Капали гормони. І я коли сіла, перше, що я побачила, здоровенну тітку. 70 кілограмів при зрості 1,57 м. Я випробувала на собі будь-які дієти, вони не працювали, тільки правильне харчування врятувало мене. І зараз я тримаю свою вагу. Скільки ти зараз важиш? 47 кілограмів. Мені себе на руках піднімати багато разів на день, пересідати, і будь-які зайві кілограми – це навантаження на мої руки. Тому я дуже сильно слідкую. О, привіт, Янулік. Нам точно прям нужно определиться. Мы договариваемся, что мы делаем лекцию, правильно? Історія, я думаю, що варто розповідати через мою особисту історію, тому що я не народилася з інвалідністю. Я була абсолютно звичайною дівчиною, яка її отримала, так, вже в дорослому віці. І тому це, мабуть, важливо почути кожному. По-перше, про безпеку на дорогах, тому що я потрапила в ДТП. Пандус з'явився тут завдяки хабу і підйомник теж. Ви його не опускайте, добре, бо я буду йти назад. Дякую. Привіт! Привіт, мала! Ми от в ветеран-хабі. Ось тут ми працюємо. Ми стали резидентами, наша організація, група активної реабілітації. Ми багато років, з 92-го року в Україні, займаємося людьми, які отримали травми спинного мозку. У нас були ветерани, які отримали поранення спинного мозку і на візку пересуваються. Також ми сюди зайшли як люди, які працюють сегменти в соціальній сфері вже багато років. Найголовніше наша мета – це покращити, в принципі, та, життя людей з інвалідністю і ветеранів також. Ну і підвищити для мене після поїздки в Америку, тому що я їздила по програмі саме роботи з ветеранами, підвищити позитивний імідж ветерана в суспільстві, тому що у нас поки що з цим не окей. Привіт, дівчат! Привіт! Тут сотня, до речі, сидить юридично. Наш ветеран-хаб френдлі для всіх. У нас є навіть собаки-терапевти. Інвалідність вас не визначає як особистість. Ви є дівчинкою, ви є хлопчиком, ви можете бути, ким ви захочете. Це всього-навсього соціальний статус. Так, від неї нікуди не подінешся, вона є як факт. Але не треба жити навколо неї. Вона може бути коло вас, а ви можете розкриватися і бути собою. Я дуже хочу побажати кожній людині знайти в собі причину, завдяки якій людина зможе вірити в себе і любити себе. Тому що дуже важливо починати все з любові. І перш за все до себе. Коли ви зможете любити себе, поважати себе, ви зможете любити оточуючий світ і бачити його зовсім іншими очима. Тому я дуже хочу побажати щиро. Пошукайте в собі, повірте, у вас є за що любити. Ну, таким був мій день. Дякую, що ви його провели зі мною. Я зможу, і ви зможете.